Відповідно, виробничі збори Асоціації міст України. Слава Богу, що ми зібралися, тому що вже давно не збиралися і дуже багато назбиралося питань, які сьогодні ми надіємося вирішити. Що можете презентувати? Підсумки за рік. Асоціація міст України – це такий потужний інструмент, навіть в минулому році при цьому всьому ковіду був, який допомагав вирішувати багато питань і на законодавчому рівні, тому що вони мали дорадчий орган, і в процесі завершення децентралізації вони нам дуже допомагали в різних питаннях, починаючи від відстоювання акцизу, закінчуючи змін до законодавства. Скажіть, будь ласка, сьогодні як голова сьогодні, можливо, відповіді на які питання, що найбільше зараз вам допомогти, і ви, можливо, сподіваєтеся, що допоможете вирішити, оскільки у нас сьогодні багато цікавих і фінансових питань, чи коли почне надходити акциз, і законодавчих питань, ті, що зараз винесені на обговорення там і по старостатам, і по тому взагалі, що з нами буде далі, чи буде продовжувати процес децентралізації, чи буде звертання і навантаження нас повноваженнями. І по медицині є питання так само, тому що зараз ми створюємо свої ЦМСД, що буде з вторинкою, і дуже-дуже багато питань, які, надіюся, сьогодні ми обговоримо і вирішимо.